варто знати цієї п'ятниці. Підсумки дня вже за мить. Трамвай по 7. Вже з понеділка вартість проїзду в міському електротранспорті зросте. У разі, якщо квиток купуватимете у водія, за одну поїздку доведеться викласти 7 гривень. Натомість, якщо придбати перепустку, вирішите онлайн чи в кіоску, заплатите 6 гривень. Львів'яни підняття тарифу не оцінили. Кажуть, ціна росте, а якість незмінно низька. Зимою деколи трамвай, ти стоїш ніби на вулиці, двері не толком не закриваються, а я не розумію, що вартість піднімається. Ну, я проти того. Наш народ хочуть нищити, розумієте, давлять, зарплати не піднімають, а все піднімається. То є дуже тяжко, я не знаю, до чого ми дійдемо з такими тими підняттями. Міські чиновники підняття тарифів пестливо називають коригуванням і виправдовуються. Мовляв, такий тариф економічно обґрунтований, бо ж зростає і вартість електроенергії, і зарплати працівників. Дешевше, кажуть, буде придбати абонемент на місяць. Ми не підвищуємо вартість проїзду у випадку придбання місячного проїзного абонемента. Вартість даного абонемента складає 160 гривень. Екскурсія з неприємним присмаком. 13 школярів приїхали з Харкова, аби побачити старовинний Львів. Втім, потрапили на лікарняні ліжка. Вранці 5 дітей віком від 10 до 13 років звернулися до Львівської інфекційної лікарні з важким харчовим отруєнням. Поступило 5 дітей. Всі були з плюванням, нудота, болі в животі, рідкі випорожнення, температура одна дівчинка мала, загальна слабість. Лікарі надають усю необхідну допомогу, втім Наталія Берник каже, ймовірно, в суботу звернуться й інші учасники екскурсії. Наразі поліція з'ясовує усі деталі цього інциденту. Від коментаря на камеру керівниця групи відмовилась, однак поза кадром жінка припускає, що діти отруїлися в одному з закладів громадського харчування, в якому вечеряли напередодні. Стрільба на Копарника. Такий виклик минулої ночі надійшов на 102. Патрульні відразу виїхали на місце і затримали молодика, схожого за описами. Ним виявився 18-річний чоловік. Перебував у військовій формі. У юнака вилучили предмет, схожий на пневматичну зброю. Патрульні кажуть, постраждалих на місці не виявили, опору затриманий не чинив. Відразу погодився співпрацювати з правоохоронцями. Чоловік стверджував, що він не здійснював пострілів, перебував з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Під час поверхневої перевірки було виявлено предмет схожий на пістолет. Так, дійсно, це був військовослужбовець. До складу якої військової частини належить затриманий, наразі не розголошують. Обставини нічної пригоди розслідують працівники військової служби правопорядку. Ми задумуємося про власну безпеку під час подорожі. Погодьтеся, не щоразу, коли кудись прямуємо. Моторошна авіатрагедія, коли борт МАУ розбився поблизу Тегерану, сколихнула всю Україну. Усі пасажири та члени екіпажу Боїнга загинули. Шансів врятуватися не було. І, певне, багато тих, хто часто долає відстані на крилатому транспорті, ловлять себе на думці, як почуватися в безпеці, коли ти на висоті 10 тисяч метрів. Наші журналісти поспілкувалися з авіаекспертом. І тепер хочемо нагадати вам базові, але рятівні правила безпеки на борту літака. Пристебніть пасок безпеки. Основа основ, гремінь безпеки повинен бути пристебнутий під час зльоту та посадки літака, а краще під час усієї подорожі. Пристібатися одним паском з дитиною, тримаючи її на руках, не можна, адже під час турбулентності чи поштовху вона травмується. Уважно слухайте інструкції бортпровідника. Перед кожним польотом бортпровідники розповідають основні правила безпеки. Саме вони можуть врятувати життя під час аварійної посадки. Уважно слухайте їхні настанови, запам'ятайте, де є аварійні виходи та де прикріплені рятувальні жилети. Після інструктажу закріпити в пам'яті ці правила можна, прочитавши картки, які зазвичай розташовані в кишенях позаду крісел. Якщо салон розгерметизувався, надягніть кисневу маску. Під час аварійної ситуації головне не панікувати і не кричати, тоді ви зможете почути вказівки бортпровідників. Під час розгерметизації випадуть кисневі маски. Надягніть її спочатку на себе, а потім на дитину. І ні в якому разі не навпаки. Коли дорослий нормально вдягнув маску, він мислить нормально, а тепер до дитини,
Це нормальна позиція. А коли він буде там дитині, дитина буде вириватися, він буде смикати, а в нього почнуть думки повільніше, і він вже буде задумуватись, і йому можуть бути шкода. Під час аварійної посадки нахиліть голову до колін і обхопіть її руками. Аварійна посадка – це сильні поштовхи, тож, аби не отримати поранень під час неї, підніміть спинку крісла у вертикальне положення та обхопіть голову руками. Якщо перед вами немає крісла, нахиліться і опустіть руки донизу. Бортпровідники зазвичай у таких випадках дають команду «брейс». Це означає, що необхідно підготуватися до удару. Якщо є час, викиньте усі гострі предмети з кишень. Треба, наприклад, зняти підбори дівчатам. Щоб вони свої ноги собі не поламали. Сісти і під час аварійної посадки нахилитись. Для чого? Щоб ніякі предмети, якщо почнуть літати, щоб не попали людині в обличчя. Під час аварійної посадки забудьте про особисті речі. Коли літак здійснив аварійну посадку, потрібно якнайшвидше покинути борт. Аби не втрачати дорогоцінний час, ні в якому разі не рятуйте особисті речі, рятуйтеся самі. А не то, що там валізочку, бо в мене там шиночка з кобасою і ще пляшечка лежить, і мені обов'язково треба, тому що я там від кума, від брата везу. Все, про речі забули. Під час аварійної посадки на воду не надувайте рятувальний жилет у літаку. Якщо літак здійснить посадку на воду, бортпровідники повідомлять, що необхідно надягнути жилет. Однак надувати його потрібно лише за межами літака, а не всередині. В судно швидко почне набиратися вода. Щоб вибратися, вам, можливо, доведеться пірнути. Якщо ж після посадки у літаку зайнялося полум'я, потрібно закрити рот та ніс тканиною, наприклад, одягом, і негайно йти до виходу за світловими вказівниками на підлозі. І саме головна річ – дуже добре слухати, що вам говорять члени екіпажу. Що? Тому що члени екіпажу раз на рік проходять навчання, кожен раз на басейнах перевірка, щоб і їх вчать робити все для того, щоб пасажири лишилися живі. Діана Буткевич, Павло Замрій, програма «Очі». Спорудження пункту пропуску Нежанкове чи Мальхові – це питання нарешті зрушили з мертвої точки. Відкрити кордон між Польщею та Україною ще в одному місті обіцяли 2016-го. Однак поки сторони домовлялися, чи буде він лише для автомобілів, чи ще й для пішоходів. А також, хто фінансуватиме будівництво, минуло 3 роки. Напередодні віцемаршалик Підкарпатського воєводства Пьотр Пільх на своїй сторінці у Фейсбук повідомив, у Міністерстві фінансів Польщі вирішили виділити понад 109 мільйонів злотих, а це майже 700 мільйонів гривень. За ці кошти поляки збудують пункт пропуску, який буде повністю на території сусідньої держави. На все про все, кажуть, необхідно ще 4 роки. Від України ж потрібно лише одне – ремонт дороги зі Старого Самбора через Хирів до Нежанковичів. А це десятки кілометрів вщент знищеного шляху. Прокладатимуть дорогу також за польські кредитні кошти. Повернути їх наша держава повинна протягом 30 років. Оскільки документація вже готова, роботи мали би розпочатися вже навесні 2020 року. Загальний обсяг кредиту, я пам'ятаю, це 100 мільйонів злотих, але це не основна частина власне цих коштів має піти на оцю дорогу, яка є найскладніша, найдорожча і, напевно, десь на окремих місцях найгірша. Їде ревізор. Понад сотню українських шкіл цьогоріч проінспектує Державна служба якості освіти. Проведуть так званий інституційний аудит. Незалежні експерти завітають на уроки, перевірять вчительську роботу, матеріальну базу навчальних закладів, а ще чи створені умови для учнів з інвалідністю. Фахівці проаналізують фінансову та кадрову діяльність шкіл, про усі порушення та зловживання, а також позитивні процеси. Відкрито розповідатимуть на сайті, а навчальні заклади будуть зобов'язані виправити недоліки упродовж року. Про деталі програми управлінці Держслужби якості освіти розповіли на зустрічі з директорами львівських шкіл. Запевняють, аудиту лякатись не варто. Він створений лише для того, аби поліпшити якість освіти. До вчителя буде приходити не управлінець, а буде приходити педагог, який знає методику, інноваційні форми роботи, який викладає той же ж предмет, зможе допомогти, порадити. Це не є перевірка, це є моніторинг діяльності для того, щоб виявити, де з'ясувати, де є певні проблеми, і для того, щоб можна їх було покращити. Експертами Державної служби якості освіти можуть стати досвідчені педагоги. Зараз їх саме набирають. Представники шкіл не приховують. Кожна перевірка – річ не найприємніша, однак потрібна. Кожен аудит – це завжди хвилювання.
для кожного закладу. Але знаю на досвіді, бо, скажімо, директор теж проводить аудит уроків вчителя. І розумію, що це обов'язково потрібно, і це якийсь певний стимул для того, щоб вчитель працював над собою. Ви знаєте, що таке м'язова дистрофія Дюшена? А чи чули колись про мукополісахаридоз? Ці слова – назви рідкісних захворювань. Сьогодні у Львові провели фотосесію в межах проекту «Орфанний дзвін». Світлини тих, хто хворіє орфанними нозологіями, а саме так називають рідкісні захворювання, вже в лютому розмістять на білбордах у Львові. На руках різнокольорові фарби, а між собою людей поєднали нитками. Вони символізують, що ті, хто живе із рідкісними захворюваннями, такі ж, як і всі інші. Чомусь в нас таке суспільство, що на людей з інвалідністю по-особливому якось реагують, по-особливому дивляться, по-особливому. Ми не хочемо цих поглядів відчувати на собі, ми хочемо бути такими ж, як інші дітки. Чудово знають туберкульоз, СНІД. А от коли говорять, що наш хлопчик хворий на рідкісне орфанне захворювання міопатія Дюшена, дивлячись на дитинку, кажуть, а що йому бракує? Коли людина одна залишається з такими проблемами, вона падає відчай і вона не знає, як з тим боротись. А коли це все разом і легше це все перебороти. Цей захід – лише один із низки запланованих у межах руху. Впродовж лютого проведуть також дебати та круглий стіл. А 29 лютого у найрідкіснішу дату відзначать День орфанних нозологій. Амбасадоркою руху стала директорка першого західного Ольга Цап. Очільниця телерадіокомпанії каже, того, що представником ініціативи оберуть її, не очікувала. Однак про проблеми людей із рідкісними захворюваннями знає не з чуток. Мушу зізнатися, напевно, вперше говорю про це публічно. Мій чоловік має одне з рідкісних захворювань. За останніми даними, в Україні таких людей налічують 440 осіб. У Львові і області, за різними даними, їх є від 28 до 100, якщо не помиляюсь, 104 особи. Тому я переконана, що ми маємо робити все можливе для того, аби звернути більшу увагу на цю проблему. Аби люди не залишалися сам на сам із бідою, аби носіїв рідкісних захворювань не лякалися, телерадіокомпанія «Перший Західний» також долучається до ініціативи. Впродовж лютого в програмі «Очі» розповідатимемо вам історії носіїв орфанних захворювань, запрошуватимемо наших героїв на ранкові ефіри. Наша мета, як і мета руху – долучитися до розв'язання проблеми, аби можновладці хоча б створили реєстр людей із нетиповими недугами. А вже потім можна буде домогтися виділення коштів на їхнє лікування. Ми розуміємо, що є нозології, які не фінансуються зовсім, а їхнє лікування місяць коштує понад 100 тисяч гривень. Тобто ці люди просто приречені, ці люди є вимушеними іммігрантами в нашій країні, оскільки на них чомусь закривають очі. Новини з соцмереж, їх традиційно розповість Віталій Ковела. Привіт. Привіт, Ніно. Слухай, скажи, будь ласка, тобі не набридли туристи в центральній частині Львова? Не кажеш їм, забирайтеся геть і не приїжджайте? Віталію, ні, і ще раз ні. Це ж додаткові кошти для розвитку міста. Добре, що ти це розумієш, бо в Австрії з цим туго, дивись. Сільський туризм занепадає? Можливо, але точно не в Австрії. Жителям тамтешнього села Гальштадт мандрівники остогидли настільки, що просять їх не приїжджати. Ця мальовнича місцевість стала прототипом для мультфільму «Крижане серце» і відтоді туди приїжджає більше тисячі туристів щодня. А в самому селищі мешкає лише 780 людей. Аби зменшити натовпи роззяв, місцеві чиновники розробляють план обмеження туристичних потоків. Гальштадт розташований біля підніжжя стрімких гір і на узбережжі озера. Тут захочеться намалювати пейзаж, навіть якщо ви ніколи не тримали в руках пензлі. Це відео розвеселило користувачів соцмереж, адже кішки зазвичай дивляться на птахів як на потенційну здобич, але не цього разу. Цей папуга припав до душі чотирилапому і той навіть вирішив його погладити. Пернато така несподівана ніжність дещо насторожила, але кидатися навтьоки він не став. Схоже, вони потоваришують. І спорт може бути мистецтвом. Це доводить американська піаністка Лола. Вона присідає і водночас грає Моцартове рондо в турецькому стилі. Дівчина жартує, день розписаний настільки, що доводиться поєднувати декілька справ одночасно. А в неї не зле виходить, погодьтеся.
Ніно, а ти не хочеш, як ця фігурова дівчинка, і читати новини, і присідати водночас? Слухай, та я з радістю, але тільки разом із тобою. Без проблем, поїхали. Оп! Хоч до завтра. Різдвяні пампушки. Новини не треба читати? Треба, Віталію. А поки Віталій фізкультурить, ми продовжимо. У них немає дерев'яних рамок, вони без звичного полотна. Майстри не прикрашають їх яскравими фарбами, проте вражають. Ці роботи не менше, ніж художні картини – витинанки. Мережевні витвори з паперу впродовж багатьох століть прикрашали вікна, стіни і навіть одяг. Не втрачає актуальності паперове диво і зараз, навпаки, отримує нове дихання в руках львівських майстрів. Олена Турянська і Дар'я Альошкіна створюють витинанки, що заполонили не лише Україну, а й увесь світ. Як мисткині вправляються з гострими ножами, бачила наша Єлизавета Парубцова. А починалося все ось з цього. Починалось з класичних народних мотивів, а продовжилось ось такими паперовими шедеврами. Надзвичайні ажурні дива створює Олена Турянська. З традиційним мистецтвом, витинанням перше знайомство відбулося ще 30 років тому. Втім, пізніше до народної техніки додала трохи космічних мотивів. Тепер її витинанки заполонили серця не лише українців, а й поляків, французів та німців. Симетричне і гармонійне зображення отримати абсолютно автоматично, тому що це закладено в самій суті цієї техніки. Тобто я витинаю тільки фрагмент, решта виходить абсолютно автоматично. Проте на цьому чари витинанки не вичерпуються. Якщо ажурних прорізів торкнеться промінчик світла, то крізь отвори на папері можна побачити справжню магію, погляд від якої не відірвати. Саме це відрізняє витинанки Турянської з-поміж інших. Адже така нестандартна гра тіней для класичного народного мистецтва явище неабияк незвичне, чарівне. Сама ж мисткиня свою роботу порівнює зі спортом. Монотонні рухи дуже фіксовані, вони, на жаль, за стільки років трошки впливають на зв'язки. І тому я працюю з бандажем. Ну, рівно ж так само, як і тенісисти замотують руки. Якщо ж витинанки Олени Турянської дивують своєю мініатюрністю, то роботи цієї львівської майстрині вражають розміром. Дар'я Альошкіна – скульпторка за освітою, але вже 10 років як змінила камінь на папір. Тож тепер, аби втілити всю свою фантазію, маленького клаптика паперу їй замало. Вирізає на полотнищах довжиною в 2 метри. А щоб з її витинанки можна було прочитати, до прикладу, різдвяну казку, за роботою потрібно провести щонайменше 3 безсонні ночі. Технічно, щоб всі шматочки тривалися як мережево, треба зробити якусь композицію. Так, на самому ми бачимо, на килимах, на рушниках є своєрідна композиція. У своїх витинанках я придумала свою таку композицію, що це йде як обрамлення, там ми бачимо таке мережево, ніби як іній, як ображення, обрамлення і всередині, зокрема, зірка, яка розходиться. Гігантські витинанки Дар'ї Альошкіної облюбували і в місцевій бібліотеці, що на площі Ринок. Паперове мережево прикрашає вікна книгозбірні. Навіть коли ви з вулиці будете йти дивитися, це привертає увагу, тому що ти розумієш, що це не є тюль, звичайно, що це не є жалюзі. Це є авторська робота, причому дуже тонка, дуже клопітка робота, яка потребує і зусиль, і, я не знаю, майстерності, це вже про це взагалі мови немає. Асоціативно з дитинством, коли ми вирізали у школі ці такі сніжинки, чимось воно мені десь так нагадується. В сучасній інтерпретації, тобто я просто в захопленні від цих робіт. Я щаслива, що можу на виставці вживу це побачити. Не лише в бібліотеці паперові фіранки доповнюють інтер'єр. Ось так витинанки Дар'ї Альошкіної додали шарму вікнам одного з американських будинків. А роботи Олени Турянської полюбилися львівським дизайнерам. Ті чудово вплили їх в модерний стиль львівських апартаментів. Марина Пітеляк, Єлизавета Парубцова, Павло Замрій, Богдан Павлечко. Програма «Очі». Кажуть, виховати дитину теж неабияке мистецтво. Не з пензлями чи ножицями, а поки з підгузниками вправлятимуться батьки цих крихіток. На завершення випуску – традиційна статистика. За тиждень у пологових міста народились 92 дівчинки та 91 хлопчик. Подвійну порцію щастя Лелека дарував 5 родинам. Стільки народилось двіянь. Це всі новини. Дякую, що були з нами. На все добре. Побачимось.